Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді ще один представник серії LEGO Зоряні війни. Набір з артикулом 75334 Obi-Wan Kenobi проти Дарта Вейдера. Перед переглядом прошу вас підписатись на канал та підтримати україномовний контент лайком та коментарем. Для мене це дуже важливо. Отже, набір містить 408 деталей і складається з 4 мініфігурок та поля битви. Створений набір для того, щоб забезпечити фанатам Зоряних війн унікальний досвід відтворення однієї з крутих битв у цьому всесвіті. Звичайно ж, найцінніше, на мою думку, в цьому наборі – мініфігурки, адже саме між ними розгорається полум'я битви. І з них ми й почнемо наш огляд. Obi-Wan Kenobi – легендарний майстер-джедай, якого люблять майже усі фанати Зоряних війн. Унікальна фігурка. У нього коричневий розтріпаний одяг із кількох шарів, досить довге волосся та, звичайно ж, світловий меч. Дарт Вейдер – лорд ситхів. Повністю запринтована фігурка у плащі та чорний шолом, що складається з 2 частин. Під ним можна побачити обличчя в шрамах. Також має світловий меч. Тала Дуріт – капітан галактичної армії, яка пізніше почала співпрацювати з джедаями. У неї сірий імперський звичайний одяг та сіра кепка. Зброя – бластер. Нет 8. Дроїд-навантажувач, який працював сталою у підпільному русі. Дуже крута фігурка. У нього використовується стандартне тіло мініфігурки, але унікальна частина, яка сидить над ним, створює громістке броньоване тіло та голову жовтого дроїда. Тепер поглянемо на поле битви. 19-го року до битви при Явіні був випущений наказ 66, який оголосив джедаїв зрадниками і наказав їх знищувати. Обі-Ван Кенобі вирушив на пустельний Татуїн. Проте, дізнавшись про те, що Енакін вижив і став Дартом Вейдером, подався до нього, попутно рятуючи Лею Органу. Таким чином, набір LEGO 75344 натхнений їхньою битвою на шахтарській планеті Мапузо, в якій Вейдер підпалює кристали Вінтріуму. Тут і відбуваються події з набору. Весь набір побудований на піднятій сірій платформі. Вона складається з 2 частин, які з'єднуються, щоб створити повну площу для битви. Причина в тому, щоб дозволити смузі палаючих уламків Вінтріуму з'явитися посередині платформи. Ось як це виглядає. Коли дві пластини платформи розсуваються, виринає смуга прозорих помаранчевих кристалів, що імітують полум'я. Ще одна ігрова особливість – візок, що перевертається, з тим же кристалами. Є невелика відкидна пластина, на яку можна натиснути, щоб перевернути жовтий візок. Ну і, звичайно ж, найцікавіша частина набору – це сама битва. Тут можна ховатися один від одного, крутитися, стріляти, битися на світлових мечах і використовувати кристали, щоб перемогти. Ось такий досить ігровий та крутий набір по своїм фігуркам та функціоналу. Серія Star Wars завжди відправляє фанатів конструктора LEGO у міжгалактичну пригоду і знову зіштовхує темні та світлі сили. Безліч фігурок і відомих локацій не залишать байдужими жодного фаната культової медіафраншизи. Цей LEGO-набір дозволяє створювати свої власні битви між Обі-Ваном Кенобі та Дартом Вейдером. Він може бути ідеальним подарунком для будь-якого фаната Зоряних війн, а також може бути додатком до вашої особистої колекції LEGO. На мою думку, досить гарний набір. А на цьому, друзі, у мене все. До нових зустрічей у нових відео.